Прапори військових сил та леви в камуфляжі. Львів відзначив 767 років. Цими вихідними масштабних заходів не було, втім урочиста церемонія таки відбулася. На площі Ринок військовий Роман Віктюк, який зазнав поранення під час артобстрілу неподалік Бахмута, а напередодні отримав біонічний протез руки, підняв стяг міста. Також на знак пошани і подяки захисникам перед стінами львівської мерії замайоріли прапори 12 військових та оборонних структур України. Стяги почесно представили курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. До слова, фігури левів-охоронців ратуші символічно одягнули у військову форму. І це вже третій комплект вбрання.